скажи привет. А ты кто? А на что ты так села? Пляшка. А, пляшка. Всем привет, да, Артем? Скажите, куда вы едете? Hi, people. Марьяна, куда ты едешь? Скажи, рассказывай. Куди? Мам, переклади, ну. Куди ти їдеш? В садик. В садик їдеш? А в садик? Ні, в садик ми ще поки не їдемо. Мар'яна вже хоче в садик. Ні. Вона каже, це там розважальний садик. А, ти би... А, скайап вона хоче. Понятно, у мене тут маска. Все, сьогодні їдемо трохи з дому. Їдемо в Рівне, так? Да? Ти теж їдеш? Так. В садик то їдеш? Так. Що собі? На качелі. На качелі? Так. Оце то так. Да. Там батути які. На батути? А качелі нема. Нічого собі, оце то ти дала, Мар'яна, ти на качелі їдеш. Так. Спочатку ми всі діла порішаємо, да? Які нам там треба, потім тебе завеземо на качелі, так? Да? Бачиш, ти ж молодець. Капець. Значить, все, їдемо ми на батути, на качелі, але перед цим треба порішати всі діла, які у нас там заплановані, а тоді вже завеземо Мар'яну на батути, да? Кожен їде у своїх, да, у всіх діла. У Мар'яни такі, у нас такі. У мене діла сільхозхозяйственні, треба мені дещо там до теплички моєї купити, ще насіння подивитися. Давайте покажу вам трошки дороги. Сьогодні таке небо гарне, голубе-голубе. Дорога, в принципі, не загружена, свободна. Мало машин сьогодні їде. Ну, то нормально. Добре саме їхати. Так, мої всі поїхали у справах. А я зараз іду схожу в сільпо, мені там треба дещо подивитися, ну і вже тоді піду з вами, трошечки прогуляюся до центру, побачимо, що там. Ну я бачу, люди в масках ходять, хто в масках, хто без, нема такого, знаєте, що абсолютно всі-всі в масках, як хто. Так що в магазин заходимо, маску обов'язково вдягаємо. Мені треба купити те, що стосується до моїх тепличок. Мені треба інвентар для садовода юного, такий як я. Раніше десь тут було, тому зараз подивлюся. Ну, щось типа наподобі ось такої штучки мені треба. Тому зараз гляну. Були маленькі, великі. Ну, а це, бачу, такі чималенькі. Треба буде спробувати щось таке цікаве. Тут так класно, грабельки. Ось такі. Дуже цікаво. У мене такий маленький набор. А це, як бачите, такий великий. Ну, все, зараз я щось виберу, подивлюся, і тоді вже переключуся. Так, тут бумажка мені не треба. Так, літні панамочки. Цікавенькі такі. Зараз якось приміряємо. Ну як я вам, фермер-садовод? Підходить мені? Я. Бачите, вже всі до пасочок готовляться. Такий вибір класний. Можна діткам розмальовувати ось такі класні розмальовки. І зайчик. Ось такий класний. І вже є розмальовані готові.
І свічечки дуже класно. Салфеточки, які красиві. Кошики Пасху святити. Не знаю, ціни дивіться, які у вас, які у нас, зрівнюйте. Хек північноамериканський, 5,99. Кубочки прикольні там. Ну, а це мій улюблений відділ. Тут у нас креветочки різні. І фасовані різні. Це пасочки, бачите, які гарні продають. Вкуснота. Я зараз знаходжуся в районі Політону. Такий невеличкий тут райончик. Ну все, йдемо далі. Слухайте, в Рівному сьогодні теж прохолодно. І навіть прилітати почав сніжок. Як бачите, ми приїхали, був такий невеличкий навіть дощик, а зараз пролітає сніжок. І тому йду зараз на базар, дещо треба подивитися мені на базарі купити. Я зараз біля драматичного театру в Рівному. І йду зараз на базарчик. Тут в центрі є базар, тому треба дещо купити, сходити мені ще. Ось там попереду у мене базарчик. Тут на базарі такі гарні квіти продають. Зараз я вам трошки зазніму, покажу. Яка краса! На телефон зніму, покажу вам, яка краса зацвіла. Які красиві всі. Ох, які красиві. А як вони називаються, ці розочки? Лютики. Яка краса!
гарний, взагалі як рози. І гвоздичка вже зацвіла. Як красиво. І братик. Так, вони зараз починають цвісти геть-геть, потім цвітуть і цвітуть ще. Ось така інтересна рябенька, такого з нього є. Та ні, я тако чуть-чуть. Яка краса. Ух ти, які красні, ярко-красні. Ох, які кущики красиві. І анюхи, які гарненькі. Як зацвіли гарні, там які голубенькі. Ох, які ці крупні, які гарні. Там їх багато-багато різних. А на сьогодні буду з вами прощатися. Дякую всім за перегляди. Підписуйтеся на канал. Всім пока-пока.